Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі «На дідову хату» у гості до символа року та його компанії, а також зимівля звірів. Тож ходімо до зоопарку. Рік півня за східним гороскопом вступає в свої права 28 січня. Цікаво, чому півень – одна з 12 священних тварин, символів року? Мабуть тому, що домашня курка – найчисленніший і найбільш поширений вид домашньої птиці. Кури належать до числа найбільш корисних і видатних за своєю продуктивністю домашніх птахів. За тривалу історію одомашнення людиною виведено велику кількість різноманітних порід курей. Розводять їх заради м'яса і яєць. Крім того, від них одержують перо та пух. І ще одна особливість цієї пташки – вона не літає. У Миколаївському зоопарку утримуються курочки декількох порід, а найчисельніша тут порода брама. Кури брама відносяться до м'ясних, однак і несуться вони також добре. Норма однієї курочки – приблизно 120 яєць на рік. Тож ці кури та півні – бажані жителі багатьох ферм і садиб. Цю та іншу домашню птицю, а також різних свійських тварин міські жителі та гості міста можуть роздивитись і навіть погодувати на подвір'ї дідова хата Миколаївського зоопарку. На подворі содержаться животные, два вида овец, овці камерунські і овці чотирьохрогі Якова, кози, кролики, павлін один у нас, із птиці ще у нас індюки, утка мускусна, гусі, кури брама. Ось таке велике подвір'я. І всі живуть дружно, мирно уживаються. Головний у цьому пташиному товаристві, звичайно, півень. Він живе разом із курочками, і у нього аж 10 подружок. Кожне утро він буде всіх животних у нас на подворі і близлежащих животних. Любит петушок наш, семечки очень, незадиристый, дружелюбный. Подружки иногда убегают, и он за всеми бегает, загоняется. Конечно, сейчас уже им холодно, не очень уютно, а вообще они летом так очень хорошо. Со всеми он дружит, он не задирается ни в каким птицам. Представники цієї породи добре утеплені і холоду не бояться. Тож цей природний годинник працює за будь-якої погоди. Але своє лідерство у даній компанії півнику доводиться весь час підтверджувати, бо є у нього серйозний конкурент. Є у нас ще індюк, теж голова сімейства і всього подвор'я. От зараз йому холодно, тому так. А взагалі він по своїй натурі, він голова. Тут подворье, хозяин. И они его все дружненько слушаются. Если где какие разборки начинаются, то он идет разбираться. Довгожителі цієї території – місцеві гуси. Саме ці птахи мешкають тут уже понад 7 років. А от найекзотичніший – павич. Він весь час намагається втекти звідси. Та хазяйновиті індики його пильнують і повсякчас повертають додому. Все це гамірне господарство потребує догляду і зовсім не проти поїсти. Всі дружелюбні. У нас немає таких птиць, які на кого-то коли-то нападали. Всі вони, ніхто не клюється. Все очень дружненько приходят, только ну, высматривать, кто что принес. Они очень любят яблоки. Если у детей яблоки, то они уже их сразу отбирают. Місцеве птаство з нетерпінням чекає обіду. Не кожну тварину в зоопарку можна ось так запросто погодувати, але курочки завжди готові поїсти. І зараз ми їх погодуємо. До речі, чим будемо годувати? А кормити ми будемо їх зернишками, кукурузи, овес, проса, пшениця, комбікорм і тертые измельченные овощи, морковка, картошка і капуста.
все корисні продукти. Да, все вітаміни. Ну що, ходімо? Да, вот так вот мы посыпем кормушечки, и они с удовольствием поедят. Мы идем сюда. Цып-ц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 ып. Сюда. Сипки-сипки-сипки-сипки-сипки-сипки-сипки. Правильно. Все именно так мы и делаем. Цыпки-цыпки-цыпки-цыпки-цыпки. Вот туда дальше, в те тоже кормушечки можно насыпать. Цып-цып-цып-цып-цып, идем. Здається, найбільш голодні тут гуси. Або ж на правах старішин не підпускають інших, поки не наїдяться самі. Але гостям тут усі раді, а особливо малечі. Це товариство залюбки приймає людську увагу і чекає гостинців. Щоб приходили к нам почаще, з дітками, з фруктами. Дуже птички люблять фрукти, крупой. Походить, поглядіть, посмотреть на них, погладить, получить удовольствие. Свійські тварини і птахи поруч з людиною з давніх давен, рятуючи нас від голоду і холоду. Тому й стають героями фольклору, національними символами міст і цілих країн. Їх зображують на гербах і монетах. Натомість їм необхідні лише трохи їжі і наша турбота. Як зимують різні мешканці зоопарку. Узимку життя тут триває. Сімейка бегемотиків все так же вартує біля входу. Чимало тутешніх утриманців холоди перейшли у теплі зимові квартири. Але інші на своїх звичних місцях насолоджуються зимовою свіжістю. Взимку у Миколаївському зоопарку можна побачити просторий вольєр, в якому мешкає ціла родина східних екзотів. Це найпівнічніша мавпа старого світу – макака японська, відома також як снігова мавпа. Ці примати походять із країни сонця, що сходить, і проживають переважно у різноманітних лісах японського архіпелагу – субтропічних, широколисних, хвойних та гірських. Всю зиму они находятся в летнем вольере, их всегда можно увидеть, они снега не боятся, их снег очень так интересует. Только на наиболее суровые такие вот с точки зрения морозов дни мы их закрываем в помещении. И то это на ночь, а потом днем они все равно выходят в свой зимний вольер, они на улице находятся в течение всего года. А от зебри дуже теплолюбиві, тож у холоди живуть у приміщенні з обігрівом. Але нетривалі зниження температури вони і у природних умовах переносять нормально. Тож, якщо не надто холодно, навіть узимку чорно-білих грацій виводять на двір – розім'ятися і подихати свіжим повітрям. А відвідувачі можуть побачити незвичайну картину під назвою «Зебри на снігу». Практически каждый день для того, чтобы животные получали какой-то мацион, чтобы они больше двигались, мы при плюсовой температуре обязательно выпускаем зебр в летние вольеры, зимой даже при плюсовой температуре, когда нет дождя, холода, сильного ветра и обязательно, чтобы не было гололеда, потому что когда они двигаются, прыгают, скачут и резвятся, то они могут сами себя потравмировать. Поэтому мы следим за погодой, ведем температурный режим для этих животных постоянный и, ну, в общем, слідим за їх состоянием. Вот. І обов'язково їх виводимо на прогулку в хорошу погоду. Пернаті гості з теплих країн відсиджуються у зимових вольєрах. На зимовці у нас зараз знаходяться і баклани, пеликани, аїсти, чорні і білі, грифовые цесарки, которым они живут в природной среде, это у них тропическая Африка. Естественно, наши климатические условия сегодняшнего дня им не подходят. И, конечно, мы их поместили в теплое помещение, отапливаемое. Тим часом ставки окупували зголоднілі крижні. Це широко розповсюджений вид водоплавних птахів. І вже протягом не одного десятка років велика зграя цих пернатих узимку знаходить притулок і харчі у Миколаївському зоопарку. Вони прилітають до нас і становлять достатньо ощутимую конкуренцію нашим водоплавающим птицям, які зимують теж в цьому водойомі. Конкурирую с ними за еду.
По сусідству із ставками живуть даурські журавлі. Вишукані, але сміливі птахи, які також не бояться холоду. Всю зиму ця парочка проводить на дворі і навіть у сильні морози не поспішає ховатися до облаштованого будиночку. А от вольєр фламінго зараз пустує. Их вот сейчас не выпускают, но в погожие солнечные дни, когда вы знаете нашу зиму, что бывает так, что среди зимы 0, плюс 1, все тает, солнышко, и фламинго выпускают побегать и по снежку, когда он тает, все. И для них это очень приятно размять крылья, побегать. Они не боятся, на ночь их закроют. Кто чудово почувається морозної сніжної днини, так це полярна сова. Белая вот пелена и белые совы. Ну, правда, они у нас не на снегу сидят, а у нас, но помещено у них на территории Орлятника, их тоже можно увидеть. Вот для них это называется самое то, такая погода. Зима – улюблена пора року и для белых ведмедів. Они могут отдохнуть от летней жары, подышать прохладным, холодным воздухом, который наверняка им больше нравится, потому что они жители холодных условий, арктических, и лето, наверное, более сложно переживать, чем вот зиму. На подвір'ї у своїх звичних вольєрах гуляють практично усі копитні тварини, за виключенням тропічних. Лами, верблюди, олені, лані, бізони, зубри, яки. Они все находятся в вольере, всех можно увидеть, как они катаются в снегу, как они встречают эту зиму, как они выглядят очень облепленные снегом. Это очень интересно посмотреть. Є у зоопарку і місце, де теплий і вологий клімат підтримується незалежно від пори року. Ще пак, тут мешкають ніжні і примхливі істоти. І навіть якщо вас не цікавлять плазуни і земноводні, ви не зможете відвести погляд від розмаїття форм і кольорів акваріумних рибок. В відділі акваріуму представлено більше 100 видів акваріумних риб. Помимо экспонирования рыб, мы еще занимаемся размножением рыб. Достаточно много, больше 30 видов рыб у нас успешно размножаются. Они же в дальнейшем и экспонируются, можете посмотреть на эту рыбу. Отож, навіть холодної зимової днини у нашому зоопарку не засумуєш. Є на кого подивитися, є з чого дивуватись. У нас почищены дорожки к нам, мы всегда рады гостям. И увидеть с этой точки зрения, то есть в зимний период животных, это было бы очень интересно и поучительно для многих. Приходите, увидите очень много интересного. То, что вы летом никогда не увидите. А вот зимой это уже другие условия, кардинально отличающиеся от того, что вы видели летом, когда приходили в зоопарк.